Всім доброго дня! Ви на каналі Уроки ТВ і з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання з підручника «Математика. Перший клас Скворцова». Завдання буде під номером 2, тема «Досліджуємо взаємозв'язок, додавання і віднімання». Давай відкриємо підручник та прочитаємо умову завдання. Прочитай рівності, користуючись підказкою. Ну що ж, давай подивимось, що нам тут спочатку за підказка дана. І так, у нас є 5 додати 1. І так, вираз – це сума. Так, це у нас сума, тому що ми бачимо, який знак? Плюс. Це в нас перший доданок. Ми вже знайомі з такими словами, як доданок, доданок та сума. Тепер ми саме говоримо, що це перший доданок. На другому місці стоїть другий доданок. І після дорівнює – це значення виразу. 6 – це вже сума. Вираз називається сумою. Тобто нам треба знайти суму 5 додати 1. І ця сума буде дорівнювати 6. Зрозуміло? Сам вираз – сума, і якщо її порахувати, цю суму, це дорівнює 6. Тобто і це сума, і це також сума. Тільки тут розклали, а тут порахували. Значення виразу, якщо це вираз, то значення виразу 6. А так сума – це сума, і це сума. Чому дорівнює сума 5 додати 1? 6. Перший доданок, другий доданок. Так. Ну що? Що нам тепер потрібно? Прочитати рівності, які нам дані. І так, ми бачимо, що на першому місці стоїть завжди перший доданок. На другому місці, як тут, після плюс, стоїть другий доданок. І після дорівнює у нас буде стояти значення виразу, тобто сума. Ну що ж, читаємо. Перший доданок – 6. Другий доданок – 4, 10 – сума. Перший доданок – 2, другий доданок – 7, сума дорівнює 9. Перший доданок – 5, другий доданок – 3, сума дорівнює 8. Перший доданок – 4, другий доданок – також 4, і сума дорівнює 8. Ось так просто ми прочитали наші вирази. Чому це дуже важливо знати? Далі ми будемо розв'язувати такі вирази, знаходити їх значення. Тому приклади будемо розв'язувати. Тому треба знати зараз і просто завчити, що це у нас перший доданок, так? Коли ми додаємо, є другий доданок і є значення виразу, це називається сума. Тобто ми знаходили суму чисел. Ось і все на цьому завдання закінчилося. Якщо тобі сподобалось наше відео, то став лайк та підписуйся на наш канал, якщо ще не підписан. Якщо є питання чи відгук, залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання.